Всім привіт! Сьогодні ми не в полі, а будемо робити трактора. Зараз зливаємо солярку, бо тут проблеми. О, тут лежать. Пішла. Ти головку зніми. Тут головка лежить. Головка, це що, подон? Подон картера. Коротше, трактор по запчастях трохи. Зараз зливаємо солярку і буду на цьому тягнути його на ремонт. Що тут треба робити? Міняти колінвал. А, треба міняти колінвал тут в ньому. Бо він лоб, так? Да? Лоб на половину. Лоб на половину. Отак. Так що треба робити поки. Поки є час. Будемо міняти колінвала нового. Потім ці прокладки всі. Коротше, роботи хватає. Зараз ось з цього штуцера будемо зливати солярку, бо тут повний бак десь 80-90 літрів. Та й таке. Ми до роботи. Так. Солярочка зливається. Каністру. Тут 50 літрів. І зараз будемо якось придумувати, щоб його витягнути з подвір'я, а потім вже тягнути на ремонт. Так, ми вже на даний момент зняли передка та капот. Тут майже все повністю з мотора треба буде знімати. Оці всі трубки познімали, ножку, масляний бачок. Так, це кьорхером трошки збили. Ну так іде, отут зараз кран буде піднімати, мотора знімемо. І будемо далі тут вже все. Щоб колінвал достати, треба отут знімати все. Коротше, роботи повно.